Візом з ув'язнення ми продовжуємо скачати Британську імперію. В общем, як знаємо попередні відео, у нас тут зараз така чемпіонат стопала Німеччина, тому що ми трохи відіграли ці кордони, все в принципі норм. Що там наблюдається? Ну і у нас, в принципі, я тут після гри трошки просто кортив ходи. І от, коротше, у нас вже з ними закінчились перемир'я, тобто ми можемо йому взяти війну. Я не хочу зараз, ну, я заходжу війну. Ну, зрозуміло, коротше. Зараз ми оголошуємо їм точно війну, точно з тим відео, захопимо їх. Я правильно помітив цікаву штуку. Німеччина напала на Швейцарію. Давайте Швейцарії допоможемо. Так як Швейцарія мій друг. А Німеччина теж мій друг. Ого. Подожди, так Німеччина мій ворог. Чи не пон? Я щось нічого не розумію. Ну, не важно. Нам важно їх захопити зараз. У мене тут трошки є солдатів, давайте їх перетягнемо повністю сюди. Ми ж не повинні забувати, що нам треба ось тут укріпитись. Отака от територія, давайте тобто така армія нападає. Почнемо з маленького, почнемо з таких маленьких міст, які тут у нас перерізані. От думаю, для чого я тоді таку штуку вибирав. Щоб їх було легше захопити, бо вони відрізані повністю. Так, туди кидаємо трошки. І сюди теж кидаємо. Бляха. Сюди теж кидаємо. Не, а сюди повністю кидаємо армію. Що, дивимось. Напевно, захопили. В принципі, вони спротив не такого сильного. Ну, я не повинен нести. Давайте. Все. Тепер введемо просто армію. Той Бремен. Ну, а далі просуваємось. Просто потихеньку просуваємось. Просто війдемо. Контрифаємо. Хоче він чіпаємо, так от. Нарешті, якийсь спротив. Нарешті, якийсь спротив. Почалось весілля. Все. Розсуваємось. Цікаво, Швейцарія, так розумію, захопила столицю. І тут котельник. Ну, їх знищили, ну. А, наша тепер задача знищити оце. Ну що, оце? На якогось фіга знаходить, ще є. Так, давай. Сюди. Все. А наше? Ну, то не біда. А чо, хочете отримати військовий прохід? А у вас що, з кимось війна? Ні. О, так то лучше. Давай, що у нас тут? Ми заберемо їхню територію. Як територію? Трошки забрали, на жаль, Франція і Швейцарія, але, так скажемо, в основному, ми... Невже. З тими німцями, слухайте, я думаю, ми будемо всі сірі морочитись, бо вони якогось фіга беруть і вертаються. А що з Китаєм? Нічого самі. Росія що, напала на Китай? Я вражений. А, до речі, не можу сказати, Україну з Польщею взагалі безконечну війну устроїли. Воюють. My enemy. Давайте їм всім країнам нашим друзям покидаємо союзи. Польща наш друг. А, Польща нам не друг.
А, вот на наш друг, сгадав. Ключовий друг. Він знаєш прокачувати відносини на максимум. Рус на максимум. Низил наш подарок. Хвороба. О, господи, вона охопила трохи. Нахопила трошки моїх територій, але так не особо. Туберкульоз. Ужас, звісно. Ну, що зробиш? Ні, ну от якось це з'явилось. От. Я не знаю. Короче, срочної новості. На мене напала США. Америка на мене напала. Тільки що. Не знаю, як реагувати. Тому давайте запросимо двох сверхдержав, так скажемо. В лапках, розуміється, Росія ж це. Ну, шикарно. Росія тепер воює з цим арабом. Арабом, американцями, короче, воюють. Давайте подивимось, так скажемо, що у нас тут, що з цього буде все. Я ще боюся за трошки. Щоб він просто не напав. Ну, самі розумієте. Не дуже хотілося воювати з Америкою. В общем, якщо запись не збереглася, я ще коротко поясню. На мене напала Сполучені Штати Америки. Просто в Росії на них напасти. І тут армія настав 20 тисяч, зараз, коротше, йдемо наступати на них. По жорстку. У мене тут ще й фінансова криза взагалі в країні. Я не знаю, куди дітися. Ну, ведеться, напевно, розреформовувати трохи армію зараз. Ну да, не дуже весело. Змешнеться лише на трошки. Ладно, надіюсь, це так не затягнеться надовго. Я так скажемо, О! Ні! Америка, ні! Ні! Америка! Америка, тобі кирдик просто зараз, не знаю, що з тобою зроблю. Сікер башка буде зараз. Так, давайте натрати тоді весь світ уже. Оце міграція. Давайте попросимо, не знаю, там, Францію. Ми завжди були з братками, друзями. Давайте, що, нападаємо на Америку. Без розбор. Все, Америка є. Бо! Задав там. Канада. Канада це вообще зараз наш просто географічний союзник. За один доллар не зроблю цій дурацькій грі. Ну, ладно, гра не дурацька, гра хороша, адекватна, крута. Як ще сказати їй? Писати. Єсть! Єсть! Взяли! Як тобі таке, Ілон Маск, ти? Ще ми знайдемо тебе, Ілон Маск, і тебе уб'ємо за це. За дурацьку каліку ходить. Так, що ми робимо? Нам потрібна срочна інформація. Срочний. У нас, короче, кризис. Все, вот эту армию всю нафиг. Нафиг с пляжа її висилаем. Нафиг. Ні. Нафиг. У мене бляха криза. Йой-йой. Та вони там ще й тримаються. Та ну ні. А, єсть. Ви не уявляєте, ми просуваємось. По-жорсткому, але просуваємось. Я знаю, що я не помітив, що нас просто поки що з нашої сторони. А, навіть я розмечтався. До нас брату від Америки. Ну. Да-да-да. Да-да. А, вони використали цю дурацьку тактику, розсипані дивізії. Давайте прийми... Ніфіга собі, Канада, щось тут витворяє тепер. Так, ладно.
У нас груша есть нема тепер. Мы в кризі фінансовій. Що ж делать? Що ж делать? Що ж делать, а? Що ж робить, ну? Давайте вдарим по їхній столиці. По їхньому серцю, взагалі. По жорсткому. Так, нанесем, так скажем, удар. Я думаю, треба з ним миритись. Дурак, мир. Мир, ні, переговори. Це все територія британців. Все, тільки уйди з наших земель. Уйди. Уйди. Уйди, уйди, уйди. Ах, це ну ні. Ах, да ну ти гавнюк, ну. Ше, а що може було він очікувати, ну? Сто столиці просунулись, ну. Канеч. Канеч. В общем, у мене пані новини, але я думаю, ми закінчимо сьогодні на цьому вже. Наша імперія, коротше, розбудована вже імперія, так як наша, як і дав ультиматум. Так, да, я кинув ультиматум, їм про васалізацію. Прогадав. В общем, ну все. Ну, в общем. Всім удачі, всім пока. Побачимось нового відео.